Гадати у вікна. Міліція забирає. Так, мої приїзди? Так. Дуже сильні заходи безпеки. Чи ви знали про це і чому такі сильні? Шановні колеги, я про це не знав. Я абсолютно і категорично проти такої постановки питання. Тим більше в Києві, я повинен вам сказати, що під час пересування голови Верховної Ради і прем'єр-міністра України рух не регулюється і дороги не перекриваються. Якщо тут діють таким чином, очевидно, мені буде потрібно попросити цього не робити. Ви знаєте, нема потреби ховатися від людей, тим більше враховуючи ту обставину, що в людей є дуже багато підстав ставити доволі неприємні питання, у тому числі і мені. Тому, шановні колеги, мені це, я завжди куди як десь їду, прошу, щоб нічого подібного не робилося. Так? Приїхав по вулиці, думаю, у вас всі працюють не так, як в Києві суцільний трафік, машин, транспорту немає. Ви знаєте, у голови Верховної Ради є тільки одне право, і він його реалізує на сесії Верховної Ради. Дякую, шановні народні депутати, прошу, шановні колеги, підтримайте цю пропозицію. Я зараз попрошу, щоб таких старань не демонструвати. А у мене немає механізму покарань, і я нікуди, навіть якщо є, я нікуди цим не керуюся. Бо ви прекрасно розумієте, діяти за принципом, я начальник всіх підлеглі і роздавати всім і всіх учителів. Я думаю, що в сучасному демократичному суспільстві це не той метод. Головне переконати, це дуже важко. Інколи ви прекрасно розумієте, хочеться підкрикнути. Я можу це зробити на сесії, але я маю сміливість перепросити, якщо я бачу, що я був не об'єктивний. Корона мене після цього не впаде. Тише того, це свідчить про те, що ми всі люди, ми можемо помилятися.